Як то кажуть, на злодієві шапка горить. Насправді ж західні лідери говорили про те, що Росія отримує адекватну відповідь у разі застосування ядерної зброї. Так Джо Байден при цьому сказав, що ця відповідь не обов'язково буде ядерною. А ось Ліз Трас, коли ще була кандидаткою на пост прем'єр-міністра Великої Британії, чітко заявила, готова застосувати ядерну зброю, якщо Росія зважиться на це. Тем, кто позволяет себе такие заявления в отношении России, хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.